кажуть, гуртом жити веселіше і дешевше. Особливо, якщо йдеться про студентський гуртожиток. Та коли студент, який живе на стипендію 700 гривень, втрачає дах над головою чи речі, або наживається з сусідами, не до веселощів. Про прості правила побудови стосунків з адміністрацією гуртожитків і його мешканцями сьогодні у передачі. Панове, перший ризик – це місць у гуртожитку може не бути. Андрій, от коли можливий такий варіант, що місць немає, коли, власне, треба подати документи, які, щоб така ситуація не склалася? Пані Валентино, насамперед, спасибі за запрошення. Ця тема справді досить слушна і актуальна, особливо в теперішніх умовах, в яких проживає наша країна. І як би там не було, у нашому Тернопільському національному педагогічному університеті вже є студенти, які приводяться в нас з Луганської, Донецької області, ну, Республіки Крим, то тема студентського гуртожитку зараз набуває особливої актуальності. Однак проблем з поселенням студентів, слава Богу, зараз проблем абсолютно ніяких немає. Механізм налагоджений досить чітко. Та кількість студентів-першокурсників, яка зараз поступає, вона насправді відносно інших років є незначною. І практично за тиждень-два вдається розселити всіх бажаючих у студентські гуртожитки. Зараз всіх бажаючих. А якщо бажає поселитися тернополянин, його поселять? Якщо бажає тернополянин? Якщо в нього тернопільська прописка. Дивіться, в принципі, з самого визначення студентського гуртожитку, це якраз місце, де поселяють іногородніх студентів. Однак, якщо справді є якась така ситуація, коли, можливо, житлова площа не дозволяє для студента комфортно навчатися вдома, а можливо віддаленість до місця навчання, то я думаю, ми обов'язково підемо на поступки і зробимо все можливе, щоб студент міг вчитися. Треба жити в гуртожитку. Пакет документів. Власне, що це за документи? Дивіться, зараз ми максимально спрощуємо і пакет документів, і саму форму подачі заявок. По документах важливо просто для нас, як студентського профкому і студентської ради, знати, що студент виявляє бажання жити в гуртожитку. Достатньо знати, що вони хочуть жити. Ми зараз практикуємо або електронна форма заповнення заяви, або письмова. Попри встановлені терміни, ми дуже ліберально відносимо до тих людей, які приїхали, наприклад, заздалегідь і хочуть сьогодні написати. Ми йдемо на поступки і дозволяємо це робити для того, щоб їм було максимально комфортно. Знаєте, тернополянам, вірніше тим, хто навчається в Тернополі, пощастило. В інших містах наших тернополян зустрічають, напевно, трошки по-іншому. Там треба виписатися з попереднього місця проживання, знятися з військового обліку і пройти медкомісію. Це три таких обов'язкових умови. І, власне, от виникає питання, якщо людина виписується з місця проживання, так, після закінчення навчання хоче назад повернутися, знаючи взагалі нашу бюрократичну систему, от чи не виникне потім кілька нюансів з пропискою знову туди, звідки виписався? Ну, я зрозумів, що це питання до мене. Якщо брати чисто з юридичної точки зору, по ідеї, проблем би не повинно було виникати. Чому? Тому що студент, якщо він поступає на перший курс, як правило, це ще взагалі неповнолітня людина, вона, як правило, проживала з батьками на площі батьків, і фактично вона має право, знову ж таки, ну, тут є нюанс, зареєструватися. Зараз ми знаємо, що інститут прописки відмінений, є інститут реєстрації. Вона може зареєструватися там по місцю проживання тих же своїх батьків. Ну, є така вимога закону з дозволу всіх дорослих членів сім'ї. Ну, якщо людина йде до батьків, то я тут, ну, великої проблеми я не бачу. Да, може виникнути інше питання, що на той момент там збільшилася кількість членів сім'ї, може не дозволяти житлова площа, але якщо з родичами немає ніяких конфліктних ситуацій, то проблеми поновити реєстрацію, ну, зареєструватися за новим місцем. З родичами може і немає, але є певна кількість людей, які можуть бути прописані от в ці певні площі. Якщо площа маленька, а кількість дійсно людей збільшилась за час відсутності, я думаю, що проблеми можуть бути. Я тут, якщо відверто, проблеми не бачу. Це, по-перше. По-друге, необхідно врахувати той фактор, що не всі після закінчення навчальних закладів повертаються туди, де вони проживали до навчання. От тут може бути інше питання, що людина приїжджає, все-таки знайшла роботу в незнайомому місці, і питання з реєстрацією, в неї виникне проблема в якому плані? Десь вона буде наймати квартиру,
Звичайно, що якщо б це було офіційно і, скажімо, відповідно до вимог закону, значить, повинен заключатися договір оренди житла. Значить, та людина, яка здає житло в оренду, повинна платити податки. Ніхто цього робити не хоче. Тобто людина то формально наймає житло, але оформити ці стосунки офіційно не може. Без оформлення таких стосунків, звичайно, що вона і не може зареєструватися за цим місцем. А, власне, от в який період після закінчення вишу мають виписати з гуртожитку студентську? Однозначно, що при закінченні вищого навчального закладу студент обов'язково має в трьохденний термін після наказу про закінчення звільнити гуртожиток. Однозначно, що і подати документи для паспортиста, для того, щоб зробити виписку. Ну, це є очевидним і логічним. В принципі, кожен студент знає, коли він буде завершувати, і з цим проблем зазвичай не буває. Оскільки традиційно дата завершення навчання, ну, припустимо, 1 липня, а студенти вже, наприклад, там 25-27 числа мають випускний, вони мають час спокійно зібратися з думками, зібратися з речами, вислатись, виписатись і навіть приписатися в тому місці, де вони на майбутнє будуть проживати. Я обичаю, що один нюанс. До цього хочу додати. Деякі керівники, керівництво вищих навчальних закладів роблять, ну, значить, скажімо, хитріше. Встановлюють так звані обхідні листи, чи як вони їх називають. Тобто і умовою отримання диплома чи документа про вищу освіту є виписка з студентського гуртожитку. Я зустрічав такі факти. І ще один нюанс. Коли знімаються з військового обліку, встати на військовий облік в іншому місці треба протягом тижня. От якщо ці терміни порушені, яка може бути відповідальність? Терміни порушені – це є адміністративна відповідальність, порушення правил військового обліку. Статтю адміністративного кодексу я зараз не пригадую, якщо не помиляюся, там штраф від 17 до 51 гривні, якщо я не помиляюся. Але досить часто це роблять паспортистки. Їм здають всі документи і далі документи оформлює паспортистка. То, власне, хто має тоді заплатити штраф? Паспортистка чи сам студент? Ні, чому? Тут особа, коли вона знімається з військового обліку, наприклад, в Тернополі, приїжджає в інше місце, місто, їй ніхто не заважає звернутися в цей військомат. Тим більше 7 днів термін досить такий, я вважаю, нормальний. І стати на військовий облік. Тим більше, що... Але паспорт у паспортистки, в гуртожитку. Чому він в паспортистці, я ж не розумію. Якщо... Ви ще не прописали в гуртожиток. Ось такий нюанс. Ага, немає реєстрації. Так, це може виникнути проблема, але я вважаю, що тоді людина просто повинна звернутися в військовий комісаріат, сказати, от я приїхав, на даний момент в мене місця реєстрації немає. Тобто заявити про себе, що він знаходиться в цьому місці, перервати оцей 7-денний термін. Тоді ніхто його і не... Можна навіть не зніматися там. Перших там 2-3 дні, коли побачиш, вже є документ на руках. А загалом я знаю, що в педагогічному університеті таких проблем ні з пропискою, ні з військоматом ніколи не виникає. А чи виникають проблеми з проплатою? Бо в інших містах ще одна обов'язкова умова поселення в гуртожиток – це проплата за 10 місяців, інколи навіть за рік. От в Одесі спілкувалася зі студентами, як де? Хтось платить за рік, хтось платить за 10 місяців. Виходить доволі велика сума. Студент, який ще не отримав стипендію, яка становить 700 гривень, йому важко проплатити майже 3 тисячі. Але зняти квартиру за один місяць в Одесі також вартує 3 тисячі. Все зрозуміло. Так, насправді, слушна проблема, однак вартість гуртожитку в педагогічному університеті одна з найнижчих в нашому регіоні, становить 201 гривню в місяць. Ніхто не каже, що це обов'язково має бути проплата за півроку, ну, чи за 5 місяців, як, в принципі, зручно для бухгалтерії рахувати. Студенти, які виявили бажання оплачувати помісячно, підходять з відповідною заявою в правком студентів, пишуть її. Ми, відповідно, збираємо підписи у всіх інстанцій, повідомляємо всіх, і вони собі без проблем платять помісячно. Тобто з цим проблем також ніяких немає. Але, безперечно, повірте, що куди зручніше студенту, який особливо має можливість заплатити, один раз відстояти чергу в банку і платити ці гроші, і потім не відриватися вже в кожен місяць. Якщо є гроші. І не платити комісію разом з тим. Розумієте, що зараз механізм ми надзвичайно спростили. Ми навіть реквізити, гуртожитські реквізити виставляємо на сайті, і студенти не обов'язково мають чекати там в черзі до гуртожитку чи до банку, щоб платити. Вони можуть навіть себе вдома заплатити і прийти вже з квитанцією з дому, там, де немає черги. Бо справді
одномоментно поселяються, припустимо, першокурсники поселяються впродовж 3 днів. Зрозуміло, якщо їх є там 600-700 чоловік, так як цього року, то так. Черги, ну, звичайно, вони на дружбі всіх відділень банків кучкуються, створюють черги, і ну, не зовсім зручно вистояти в черзі до гуртожитку, бо там також всі приїхали писатися в медпункт і в банк. Тому це вони можуть зробити вдома, вже маючи квитанцію, приходять зразу до гуртожитку. В медпункт. Андрію, власне, чи є якісь нюанси, через які можуть не поселити в гуртожиток? І взагалі, як мала би виглядати медкомісія? Адже коли вступають у виш, то вже приносять довідку про те, що люди здорові і навчатися можуть. Скажімо так, гуртожиток – це є великий вулик або мурашник, так? І, звичайно, люди будуть контактувати один з одним. І от уявіть собі, що цей мурашник – заповзла комаха, яка має якесь інфекційне захворювання. Уявляєте, це моментально цей весь мурашник чи цей вулик зразу стає хворим. І якщо взяти з комах, то вони, як правило, зразу гинуть. І щоб цього не було, тому проходиться медкомісія безпосередньо вже на місці прописки. Тому що є такі речі, які, як правило, інфекційний період 2-3 дня, ну, таке як короста і інші захворювання, які передаються повітряно-капельним шляхом і іншими шляхами. Якщо, тому... боронь Боже, цей студент хворий, звичайно, його до інших не поселять. А чи є якісь ізолятори, він вже приїхав з дому, він вже тут. Що з ним робити? Діло в тому, що більшість гуртожитків, ну, верніше, не гуртожитків, а закладів мають свої ізолятори, це раз. Друге, це можна ж зразу госпіталізувати в залежності від проблеми. Ну і бувають такі випадки, що можуть відправити і додому пролікуватися. Ну, це, як правило, дуже рідкі випадки. А як же навчання? Ну, пам'ятаємо, що якщо хвора людина, то нас не можна навчатися. Логічно, ви як хворі, ви на роботу не виходите, отримуєте лікарняний. Така сама ситуація і з студентами. Якщо він захворів, йому видається довідка, що він певний період часу прохворів. Він просто на навчання не виходить. Звичайно, ситуація. Зрозуміло. І коли ми говорили про плату за 10 місяців, ми не врахували ось такий нюанс. Якщо першокурсник після першого семестру не закрив сесію, не склалося, вилітає з вишу, він ще півроку може проживати у гуртожитку? Мабуть, ні. Мабуть, ні. Валя, до чого б я хотів і взагалі хотів би звернути увагу наших глядачів, це на те, що фактично на даний момент в нас немає нормативного акту, який би, ну, відповідав всім вимогам закону, який регулює це проживання в гуртожитку, надання гуртожитків. На теперішній час всі вищі навчальні заклади користуються примірним положенням про студентський гуртожиток вищого навчального закладу, прийнятий в листопаді 2007 року. Але слід звернути увагу, що вказаний наказ, це Міністерство освіти і науки України, по-перше, він не зареєстрований в Мін'юсті в силу певних обставин, ну, невідповідності десь його там іншим нормативним актам. І взагалі йдеться про те, що він би мав бути затверджений Кабінетом міністрів. От, це по-перше. Тому він носить рекомендаційний характер. Але по великому рахунку всі вищі іменно користуються оцим примірним положенням. Але зараз кожен виш – це, мабуть, окрема держава. Так, звичайно, кожен виш – це по-перше. По-друге, я так думаю, ми пізніше ще повернемося до тих же вахтерів, комендантів гуртожитків, їхні обов'язки. Тобто вишам надана певна свобода. Але в цьому примірному положенні йдеться про те, що оплата за проживання повинна бути чомусь не менше, як за місяць наперед. Чомусь отак встановлено. Що, на мій погляд, що відбувається, якщо людина її виключили з вишу, вона підлягає виселенню з гуртожитку, так як вона втратила зв'язок з цим навчальним закладом. Але гроші навряд чи хтось вже повернув. Я думаю, що гроші все-таки повернуть. Механізм? Ну, за загальним правилом, ми платимо тільки за ті послуги, які ми отримали. То, що людина проплатила наперед, скажімо, це не заборонено, це і, от, як сказав пан Андрій, це її, в принципі, воля. Якби вона хотіла, вона б написала заяву платити помісячно. Якщо вона заплатила наперед, я думаю, що їй навіть це можуть вернути в добровільному порядку. Якщо цього не буде в добровільному порядку, це можна, звичайно, зробити через суд. І причому тут, на мій погляд, справа 100% виграшна, тому що, ну, є в нас загальні принципи цивільного права. Ти щось отримав, ти за це заплатив. Якщо ти щось заплатив наперед, але цього не отримав, значить тобі повинні повернути ці кошти.
І єдине, що так як працюють суди наші, все-таки завантажені, я не буду там критикувати, дійсно суди дуже завантажені, це не буде за день, за два чи там за тиждень. Пройде певний час, якщо прийдеться це в судовому порядку вирішувати. Ми розглянули випадок, коли студент не здав сесію. Так бувають інші випадки. Приїхали батьки, подивилися на умови, мама взялася за голову і каже, ні, ми знімемо йому квартиру, винаймемо. Винайняли квартиру, з'їхав. Або, можливо, не вжився з тими, хто був поруч, не зміг з ними разом жити. Є така штука, як психологічна несумісність, зараз Світлана нам про це розкаже. Тут ще питання в чому? Взагалі, оце поселення в гуртожиток, це є, в принципі, це є договір між студентом і адміністрацією чи вищого навчального закладу, чи там є якийсь делегований орган, який займається іменно цим поселенням. І теоретично мав би підписуватися відповідний письмовий договір, де повинні бути передбачені оці моменти, обставини, випадку добровільного. Тому що також тут питання таке. Несуть, людина поселилася, на її, потім вирішила піти з гуртожитку. Фактично на її місце міг би поселитися хтось інший, який би покривав оці витрати. Тобто питання в тому, що воно настільки воно специфічне, тому тут чисто індивідуальний підхід. Моя позиція така, що якщо людина виселилася, в принципі, вона має право звернутися до адміністрації з вимогою про повернення коштів. До договору ми ще зараз повернемося, оскільки я вже анонсувала психологічну несумісність. Світлано, взагалі, що таке ця психологічна несумісність? І, на ваш погляд, взагалі, за яким принципом мали би підбирати людей, які от вселяються у кімнату? Ну, тут неможливо точно вибрати людину, з якою можна було нормально співіснувати. Тому що життя в гуртожитку – це в першу чергу це якесь спів і таке існування, де збираються зовсім різні люди з різними характерами, з різними темпераментами, з різним вихованням, з різними моделями поведінки. І дуже часто можуть в одну кімнату попасти діти спокійної сім'ї і навпаки з такої, де все життя приділяється там нічним розвагам, чи, наприклад, може бути чистюля і людина, яка не любить порядок, а любить безлад. За який час все стає на свої місця? За який час видно, хто є хто? Ну, інколи це... за дві години, поки вони чекають на поселення, вже видно дещо. Так, це зразу ж, по-перше, видно. По-друге, це якось, наприклад, потрібно знайомитись, можливо, якось зразу планувати, як, хто, куди. Але тут немає якоїсь ідеальної такої формули, щоб нормально розселити. Хіба що в процесі вже якоїсь життя можна переселятися. Наприклад, в інші кімнати, чи обмінюватись. Ну, якщо людям жити з цими людьми погано, вони їм заважають, правильно, є ж різні. Вони можуть просто якось змінити житлову цю площу, перейти в іншу кімнату, де більш спокійніше. Чи навпаки, якщо збирається якась весела компанія, які люблять разом десь подорожувати, розважатися, десь ходити по ночах на якісь там бари, клуби, якісь такі розважальні заклади, то вони можуть також якось окремо собі жити разом. Тобто, але коли ці люди вселяються, досить часто можна спостерігати картину. Не подобається те, що дме з вікна, так, вставляють пластикові вікна. Починають разом удосконалювати якось свій побут, скидаються і ставлять пральну машинку. От взагалі, чи, Андрію, чи взагалі такі речі вони виправдані? І скільки часу ці люди можуть жити в кімнаті? Чи це те, що вставили пластикові вікна, це гарантія того, що вони до 5-го курсу всі будуть разом жити саме тут? Пані Олтино, ви кажете все слушно, але, чесно кажучи, в педагогічному статі такого всього немає. В нас студентські гуртожитки на порядок вищі, і таких проблем, про які ви говорите, насправді вони настільки можуть бути мізерними, що це навіть не стоїть на порядку денному. А що забезпечують пральними дивіться, машинками? Так, пральні машинки стоять в кожному гуртожитку і в відповідних місцях кожен студент, там, бажаючи попрати, він має можливість попрати. Так, навчатися треба було в Тернополі. Встановлення металопластикових вікон здійснюється адміністрацією. Зрозуміло, що в першу чергу там, де вікна справді вже прогнивші, старіші, це йде планово при тому, що міністерських грошей на фінансування гуртожитків, ви самі знаєте, яке фінансування, ніяке. А власне, хто ж тоді все це оплачує, якщо не батьки і не самі студенти? Батьки і студенти на, умовно кажучи, встановлення чи дверей, вікон, замків, все одно
абсолютно мають право абсолютно ніяких грошей не виділяти. Звичайно, що якщо студент каже, що мені цей замок не підходить, він хотів би мати з більшим захистом замок, він має можливість поміняти замок, але давши дублікат для кімнати, бо на випадок якоїсь непередбаченої ситуації, звичайно, краще, коли ключі від всіх кімнат є в коменданта гуртожитку. Тому... І чула я про так звані підселення. От кімната розрахована на 4 людей, так, проживає двоє, і є такі от гарячі місця. Так? От комусь треба переночувати, підселяють до цих студентів. Чи такого в Тернополі, знову ж таки, немає? З приводу двох і підселяють когось. Дивіться, в нас всі гуртожитки, це є 4 студентські гуртожитки, в них всіх блочна система. Є ще один викладацький гуртожиток, але він з кожним роком стає все більш студентським. Викладачі виселяються, а поселяють студентів. Тобто, а скільки в блоку кімнат? В блоці є традиційно двійка і трійка. Тобто в двійці жило і живе двоє людей. В трійці були роками, що жили четверо, намагаємося перейти, щоб було троє людей. Тобто наскільки це вдається, ну, не можу сказати, що в всіх кімнатах гуртожитків педагогічного живуть по троє. Зрозуміло, що справді буває, що хочуть студенти жити навіть там Старобавлянську району, Збаразьку району, близько до Тернополя, але вони хочуть жити. Тому доводиться інколи поселяти і в четвірки, тобто робити стійки в четвірку. Але такого, щоб там кардинально перевищувало, так мовити, там де двоє живуть четверо, то такого немає. Як же ж пощастило тернополянам? От порівнюю з тими гуртожитками, які бачила у Львові, в Одесі, навіть в Києві. Насправді я не можу говорити за всі гуртожитки Тернополя. Я кажу, власне, за гуртожитки педагогічного університету. Ми завжди раді всіх вітати, хто хоче, може прийти, покажемо обов'язково все. Андрій, а чи буває таке, що виселяють з гуртожитка за якісь провини? Власне, от коли людина вселяється, вона мусить підписати якийсь документ. Що там прописано? Чи знає вона заздалегідь про ці правила, які там є? Безперечно, що кожен студент, який поселяється в студентський гуртожиток, він має знати і дотримуватись, в першу чергу, правил проживання в студентському гуртожитку, де чітко прописані всі пункти, які він повинен дотримуватися. Тобто людина добровільно дає згоду, що вона ці правила буде виконувати. Цілком зрозуміло і адекватно буде, якщо студент приходить, мовно кажучи, в нетверезому стані і починає свої правила встановлювати, він заважатиме іншим студентам. Чи буде порушувати тишину, або будь-які інші там прописані дії буде робити, це неправильно. Оскільки це колективне все, всі мають намагатися використовувати студентський гуртожиток для користі, для своєї користі. Так, звичайно, можливо, десь не вистачає там місця для навчання, але є бібліотека. Наші всі гуртожитки знаходяться на відстані там від 100 метрів до 500 метрів до університету. Бібліотеки, припустимо, працюють до 8-ї години. Тобто студент, закінчивши навчання в 2-й годині, має можливість піти спокійно собі поїсти в гуртожитку і потім піти в бібліотеку. До якого часу він має з'явитися в гуртожиток і вже бути в кімнаті, не проходячи повз чергову? Насправді, повз чергову прийти неможливо, як можна прийти повз чергову. А прийти він може будь-коли. Тобто проблем з входом немає. Зрозуміло, що всі ми є люди. Тобто і коли і приходиш... 12-та і перша? Зрозумійте, що всі ми є люди. Дозвіл в гуртожитки є цілодобовий. Але всі ми є люди. Зрозуміло, якщо, наприклад, студент працює на роботі і приходить в 2-й годині, то краще повідомити чергову. І проблем не буде ніяких. В 2-й годині, то в 2-й годині. В півтретя, то півтретя. Адже, зрозумійте, от, наприклад, якби ви були на місці чергової, і кожних там 5 хвилин хтось починає стукати, грюкати. А ви, наприклад, в той час відійшли на поверхи перевірити, там, чи плитки виключені, чи світло виключене. Тому краще просто повідомити, і питань абсолютно ніяких не буде. Перебування студентів, які не проживають в гуртожитку, так, там справді є обмеження. Тобто після 10-ї години всі повинні вийти, а тим паче тепер, з всіма цими обставинами, що зараз твориться в країні, не знаю, можливо, буде прийнято додаткові якісь міри, і насправді... Комендантська година. Зрозумійте правильно, з метою безпеки, можливо, справді, якісь дії треба буде... Обмеження обов'язково буде. І, Анатолію, якщо одного разу студент прийшов нетверезий, посварився з своєю дівчиною, сильно переживав, чи це вже є підстава для того, щоб його виселити? Ну, я вважаю, що ці всі моменти з виселенням в кожному повинно індивідуальний бути підхід. Хоча... Як сказав Андрій, ну, встановлюються правила внутрішнього розпорядку. От це примірне положення, про яке я говорив, взагалі забороняє в гуртожитках
вживання спиртних напоїв, куріння і тому подібне. Тому і це є підставою, ну скажімо, для виселення з гуртожитку. Але враховуючи те, що рішення приймається це і профспілковим комітетом, і органами студентського самоврядування, і керівництвом вищих навчальних закладів. Тобто, я ще раз наголошую, що це все вирішується в індивідуальному порядку. Але, так, дійсно, за грубі порушення цих правил внутрішнього розпорядку особа може бути позбавлена права проживання гуртожитку. І тоді, відповідно, платня мала би відшкодовуватись чи ні? Чи це буде як штраф за порушення? Знову ж таки, ми говоримо, що це договірні відносини. Якщо коли студент поселяється, він підписує там якийсь договір про найм цього гуртожитку, там з юридичної точки зору повинно бути прописано випадки розривання договору найму, санкції, відповідальність сторін. Якщо це, наприклад, з ініціативи самого проживаючого, скоріше всього, то тоді внесена сума не повертається. Ну, приблизно так. І, Андрію, якщо студент захворів десь в процесі навчальному, так? Ну, таке сталося. Його, якщо захворів на інфекційне захворювання, він вибуває тільки на час хвороби, чи його спочатку виселяють, а потім відбувається знову процес поселення? Знову ж, в залежності, яка інфекційна хвороба, при деяких хворобах необхідно обробити потім кімнату, знову ж контакти перевірити, і тому в залежності від хвороби будуть і відповідні дії. Але в основному, якщо є інфекційне захворювання, то його тільки ложать, госпіталізують в лікарню, де надається йому повна медична допомога. І, скажімо, всіх людей, які контактували, також перевіряють на можливість захворювання на цю інфекційну хворобу. Так що, в принципі, виселяти його не виселяють, але на цей час, поки він лежить в лікарні, ніхто ж не виселяє людину і не має права виселити, тому що людина знаходиться на лікарняному. Ну, взагалі, гуртожитки, на мою думку, це якийсь такий життєвий екзамен. Тому що діти, переїжджаючи в гуртожитки, вони відриваються від материнської опіки і вони вже стають самостійні. Але оцей розрив, типу, якби вчора вони були ще школярі, а сьогодні вони вже студенти, самостійні, вони вже мають самі розпоряджатися коштами, вони вже мають самі підписувати, скажімо, договори на проживання. Це є вже відповідальність. І не кожна дитина в цьому віці, тобто досягнувши повноліття, поступивши в навчальний заклад, не кожна дитина якби усвідомлює, а дехто що ще починається... не досягнув повноліття, є ще... такі так, випадки, якщо є такі, це першокурсник. Але просто вони не готові до самостійного життя, і тому починається от порушення правил поведінки. Тому починається... Від свободи мені... зриває дах, не, не то, що просто тут вони були під опікою сімейною, а тут вони вже повна це свобода. Що робити, як? Починаються прогули, чи пропуски, чи ще якась інда. Ну, тобто, добре, якщо попадаються свідомі діти, свідомі молоді люди, які розуміючи те, що от вони тепер переходять у доросле життя, і вони починають самоорганізовуватись, вони починають шукати роботу, вони ходять на пари, вони ходять в бібліотеку, там, наприклад, займатися, якщо їм нема десь місця в кімнаті. Вони намагаються планувати витрати коштів, тобто навіть ту стипендію її можна витратити за один день, а можна якось розтягнути. Тобто, незважаючи на те, що батьки ще допомагають, вони вчаться робити перші самостійні кроки. Безперечно, що там будуть і помилки. Але чомусь виходить, що в одних студентів помилки це виходить зразу, і вони, закінчуючи навчальний заклад, отримують, там, наприклад, довідку, що вони прослухали. Оце дуже страшно. І то, що їх виселяють з гуртожитків за погану поведінку, потім їм пишуть там якісь погані характеристики, що вони вже не можуть поновитись навіть в тих гуртожитках. Потім, як вони скидаються, разом збираються, знімають якусь, вони мають квартири. Тобто кожна дитина, батьки, вони в першу чергу, віддаючи дитину в навчальний заклад, мають поставити перед собою питання, чи воно потрібно. Можливо, на сьогоднішній день не всім дітям потрібна вища освіта. Подивіться, в нас зараз дуже в суспільстві цікавий резонанс. В нас майже всі з вищою освітою і нема кому працювати.
В нас зараз проблема в робітничих спеціальностях. Ті професіонали, які були раніше, вони вимирають, як динозаври. І в нас зараз така ситуація, що просто взяти викрутку і щось розібрати, якийсь там механізм, ну, принаймні, вже скоро не зможе ніхто, тому що всі лишились з вищою освітою. Але, Світлана, скажу про тих людей, які виїжджають у великі міста. Для них це шанс саме знайти роботу. Бо, наприклад, після коледжу чи після училища не завжди людина може знайти роботу, от, власне, в Тернополі. Ну, мусить там принести довідку, ми вже про це говорили у попередніх передачах. Правдами і неправдами знаходять підприємців, які роблять ці довідки, але ж роботи немає. І людина, яка їде у велике місто, вона сподівається, що за час навчання вона прозондує, будучи десь на практиці, вона там так і залишиться. Але, знову ж таки, тут мають батьки допомогти дітям. Якщо в дитини є схильності до якихось точних наук, і дитина проявила себе в цих науках, тоді їй вартує далі продовжити в цьому напрямку. Але випадки в нас в більшості, наприклад, в нашій Тернопільській області, бувають такі, що от дитина в школі не вчиться, бо батьки за кордоном, і по ходу, що вона, ну, вона не вчиться. Ми всі знаємо, як вона там в школі закінчує ту школу, і потім батьки хочуть краще майбутнє, вони ту дитину передають вже в інститут. Дитина не вчиться далі в інституті, розумієте? Оскільки є випадків, що дівчина, поступаючи на перший курс інституту, вона через деякий час виходить заміж, народжує дітей, тобто їй ця освіта не потрібна. Потім, отримавши диплом про вищу освіту, вступила в інститут, щоб вийти заміж. Так, можливо, міняється кардинально сімейна ситуація, там щось стається з батьками, тобто гроші за кордоном вони не вічні, і та дитина з дипломом вищої освіти, вона йде на базар торгувати. Питання, для чого потрібно було батькам викидати гроші на освіту? Освіта зараз не є дешева. Зараз є дуже багато людей з дипломами, але з них вибрати фахівців дуже, скажімо, важко, тому що це є одиниці. І я знаю таке, що зараз є фірми, які, беручи на практику, вони собі підбирають з тих студентів, цих майбутніх спеціалістів, яких би вони хотіли потім взяти на роботу. Тобто проходження практики ще не дає гарантію, що людина залишиться. Це повинно йти від цієї молодої людини. Якщо вона хоче, вона буде вчитися, і вона, їй не потрібно буде ні контроль, ні, скажімо, якийсь жандарм, який буде над ній стояти і лякати, що ми тебе виселимо, не дамо стипендію. Але, Світлано, погодьтеся, що багато чого залежить от саме від оточення. Якою би сильною людина не була, якщо він один в кімнаті вчиться, а весь блок вчитися не хоче. От, власне, тут часто кажуть, що в мене ж був вибір. Я міг вибирати, я міг вселитися в цей гуртожиток, в цей, в інший блок. Власне, Андрій, от чи є вибір, чи можна вибрати тих людей, з якими разом будемо жити, якщо це першокурсник, він, можливо, ще й нікого не знає, чи можна от в процесі підібрати комфортне оточення для себе? І за яким принципом от відбувається це заселення? Пані Антоно, спасибі за запитання, все зрозуміло. Дозвольте справді погодитися з пані Світланою про те, що адаптація студентів до проживання в гуртожитку, вона є якраз тут важливішою, ніж інші питання, які, можливо, ми зачіпали. У гуртожитках педагогічного університету все максимально спрощено і наближено до студентів. То зрозуміло, що якщо приходять студенти, які живуть, наприклад, в одному населеному пункті там, іншої області, чи вони брати, двоюрідні, троюрідні, добре знають один одного, то і адміністрація студмістечка, і самі студенти не підуть на зустріч тому, щоб ці студенти жили саме в тій кімнаті чи іншій кімнаті, чи в тому гуртожитку. Зрозуміло, що порядок якийсь має бути. І, умовно кажучи, є закріплення факультетів за гуртожитками. Але тобто студентів от саме цього факультету поселяють саме сюди, так? Звичайно. Наприклад, у великих містах буває таке, що один факультет, він розселяє оцей є гуртожиток, цей, і ви можете обирати. Але коли приходиш, от безпосередньо спілкуєшся з завідувачкою, вона каже, давайте всі документи, давайте проплату, і я покажу вам вашу кімнату. Дивіться, не знаю про таке формулювання. Тобто вибір є, але вибору і немає водночас. От як дізнатися, де поселитися, за яким принципом вибирати? Там, де ближче, чи там, де ліпше? Якщо ви вже справді вирішили поступати до педагогічного університету, то ви собі вже можете зорієнтуватися, що, припустимо, фізико-математичний факультет і факультет іноземних мов проживають в п'ятому гуртожитку. Факультет фізичного виховання і філологічний проживають в другому. Така організація поселення є зручною. Оскільки зрозуміти, що куди краще, коли живуть студенти, наприклад, в одній кімнаті, з одного факультету. Або ще краще навіть з одного потоку. Або з однієї групи, це набагато спрощує їм життя в процесі навчання і проживання в тому числі.
Зрозумійте, якби, наприклад, студенти сказали, я хочу жити в тому. Виходить, що в одній кімнаті живе, наприклад, студент, який навчається на філологічному, на історичному, на інженерно-педагогічному, на інших вкладах, і різні курси. Хіба це зручно? Ну, зрозуміло, що в кожної людини є якісь амбіції, є якісь плани, але в цьому плані, мені здається, порядок він має бути. А стосовно адаптації, то це справді питання дуже важливе, бо більшість студентів, які писаються в гуртожиток, зрозуміло, що, ну, можливо, не мали вони можливості набути навиків і вмінь там, в приготуванні їжі, в організації, правильному організації свого часу, в взаємодопомозі, бути там вірним другом чи там навіть порадником якимось. Тому тут віддаю шану нашим студентським радам, старостам в гуртожитках, які, умовно кажучи, всі ці процеси абсолютно знімають. Починаючи з перших днів проживання в гуртожитку, вони йдуть до студентів-першокурсників, організовують їм різні заходи для того, щоб студент міг себе почувати комфортно в гуртожитку. І зрозумійте, коли приходить, наприклад, директор сумістечка, декан чи будь-яка посадова особа, куди гірше доходить до студентів, куди краще, коли це приходить сам студент там, другого, третього, четвертого курсу і розказує. Краще, наприклад, от до слова, ці речі купити в цьому магазині. Ви від початку жили в педагогічному? Так, я навчався в педагогічному університеті і насправді проживав. А чи був досвід, чи ви можете порівняти з якимись іншими вишами, чи потрапляли колись в гуртожитку інших виш? Можу порівняти і можу гарантувати, що в нашому гуртожитку умови дуже хороші. А де, коли, власне, де були? Я, припустимо, коли навчався в університеті, був у свого брата у Львові в медичному університеті. То такий типовий приклад, він жив на тому поверсі, коли, і в тому гуртожитку, де проживала його мама. І мама, коли поселяла мого брата, вона приїхала, каже, тут мало що помінялося. А це пройшло 30 років, умовно кажучи. Тобто, за що сьогодні, власне, платять студенти? От ця платня за місяць, що туди входить? Що взагалі, що має бути в блоці? Бо ми кажемо, що досить часто собі люди хочуть поліпшити умови проживання. Ну, от розповідаючи, в педагогічному є все, а в інших ні. А платня майже одна та сама. Десь 210, десь 280, а того немає, що є там. Можу пояснити, чому платня одна і та ж сама. Знову ж таки, законодавством визначено максимальний розмір плати за гуртожиток. В залежності від категорії жильців гуртожитків, вона коливається від 20 до 40% від стипендії. Тобто, ну, скажімо, для студентів там денної форми навчання воно може бути не більше як 40% від розміру стипендії. От це перше. Друге, що туди входить? Ну, є, в принципі, перелік необхідних послуг, які мають надаватися. Але знову ж таки, те, про що ми говорили на початку нашої передачі, дуже багато залежить від адміністрації, від керівництва вузу. І має бути чітко визначений перелік послуг, які мають надаватися в гуртожитку. Звичайно, що є, наприклад, от знову ж таки, в цьому примірному положенні є обов'язки адміністрації гуртожитків. Що має бути? Ну, це так, як вже казав Андрій, ну, звичайно, місце для проживання там і так далі, але має бути і побутова кімната, де можна там якісь речі, і кімната для прання, і мають бути передбачені кімнати для прийому там їжі і тому, ну, і тому подібне. Тобто, це все, але знову ж таки, це залежить від потенціалу цього гуртожитку. Якщо це гуртожиток, який побудований там 40-50 років назад, то звичайно, комунікації вже не працюють, плитка стоїть, газу нема. Стоїть, комунікації, і, до речі, цим же примірним положенням, і, як правило, всіма положеннями, ну, що в конкретному гуртожитку заборонено, наприклад, користування в кімнаті електроприборами, там, тому що йде навантаження на електромережі і так далі, і тому подібне. Тому говорити про... В принципі, студент може запитати бухгалтерії, от, за що я сплачую такі-то кошти. Йому повинні дати калькуляцію, тому що ця калькуляція, знову ж таки, береться не зі стелі, а вона повинна бути економічно обґрунтована. Які послуги і за що сплачуються. Десь в гуртожитку є ліфт, десь в гуртожитку ліфта немає. Ну, такий приклад. Якщо ліфта немає, це причудово. Студент рухається, в нього не буде гіподинамії. А от якщо немає гарячої води, миється холодною водою,
Ще плюс потім не може посушити голову, тому що не можна користуватися електроприладами, а газ вимкнули, а з вікна дме – це просто катастрофа. Що може стати профілактикою простудних захворювань в гуртожитку? Як зберегти здоров'я? Ви дуже гарно почали, що каже, якщо нема ліфта або ліфт не працює, то якраз добре зміцнюється здоров'я. До речі, от вже доказано, що такий прохолодний стан в кімнаті, він навпаки зберігає здоров'я, і людина краще утримується. Дівчата довше будуть молодими, так? Так, звичайно, це є доказано вже і на, скажімо, науковому рівні, що нижчі температури людина краще цей, але вони теж мають межу. І тому температура 21-23 в кімнаті – це в середньому це нормальна температура для перебування людини. Знову ж, якщо вимикають гарячу воду, звичайно, це є великий дискомфорт, тому що, скажімо, людина, яка привикла кожен день приводити себе в порядок, охайна, вона вже відчуває якийсь дискомфорт. І знову ж, легко піддатливо під якесь захворювання. Знову ж, люди, які дуже рідко приймали душ чи приймали, скажімо, ці водні процедури або привикли до холодної води, то їм без різниці, чи є там вода, чи нема. Як кажуть, ти каже, ти де миєшся? Каже, та в ставочку, ну а зимою. Ну, а скільки тої зими? Так що є різні варіанти. Звичайно, люди, які привикли до комфорту, вони будуть відчувати якусь незручність. Але люди, які привикли до холодної води, вмивалися вдома холодною водою, то тобто проблем з цим немає. Чуть-чуть холодніше в кімнатах, так, як є незручність. Як ви співали, якщо хилий, зразу в гроб. Так. А що ж робити, якщо дійсно, якщо такі, така квіточка приїхала з дому? Ну, в першу чергу, це знову ж, якщо вікна вже замінили, це добре. Якщо не замінили своїми власними силами, треба їх ще зміцнити і покращити теплоізоляцію. Знову ж, в кімнатах не можна застосовувати електронагрівачів. Ну, скажімо, вихід не алкоголем нагріватися, а є спеціальні гелі, креми, можна їх використовувати. Знову ж, проходити загартування поступово, помаленьку. Час зараз власне, трудний. Як? З чого починати? З обтирання холодною водою. Це саме оптимальний початок. Після того ранкова пробіжка обов'язково, і після цього, скажімо, можна вже приходити до холодних або контрастних душів. Ну, звичайно, це бажано з наглядом спеціаліста робити, скажімо, щоб і медик був присутній, або людина, яка має досить... Контрастний душ в умовах гуртожитку – це майже неможлива річ, якщо немає холодної води. Деколи її подають, все-таки давайте почнемо з того, хоча б тобто два рази холодно, на тиждень. Тобто не холодно, гарячою, так, холодна є. Так, деколи її подають, так що по-любому можна виловити цей момент. Звичайно, про це дуже важко говорити, тому що в кожній ситуації буде індивідуальний підхід. Одним це катастрофа, а другі якось це переживають і нормально виживають в цих умовах. А як щодо харчування? Студенти не дуже люблять собі варити перше, особливо хлопці, так? А для здорового травного тракту це просто необхідно. Трошки не погоджуюся насчет хлопців, я бачаю, що перебив. Просто я не жив в гуртожитку, але так поки навчався, я дуже часто бував в гуртожитку нашого медичного університету, то скажу, багато хто з хлопців досить непогано готували перші страви. І, чесно кажучи, дуже дивувався, що деколи заходиш в кімнату до хлопців, ідеальний порядок, їжа є, а деколи заходиш до дівчат, то такий бардак, що аж просто диву даєшся. Зауваження прийняте. Так, дозвольте, будь ласка, додавалося з цього приводу. Це від людей, мабуть, залежить, я так думаю. Справді, харчування є дуже важливим в процесі навчання і проживання студента в гуртожитку і в університеті. І, наприклад, в педагогічному університеті поруч з гуртожитками є студентська їдальня, де студенти можуть вже починаючи там від самого ранку поснідати, обідати, вечеряти. Є санаторій-профілакторій, який забезпечує попри триразове харчування і оздоровлення. Тобто в цьому плані проблем немає. Але в будь-якому випадку зрозуміло, що кожен студент повинен самостійно приймати рішення і навчитись готувати їжу. Це, повірте, пригодиться в будь-яких подальших життєвих обставинах. А стосовно, до речі, вибачте, води, тепла, світла, всього того, не зі всім я погоджуюсь, оскільки питання теплопостачання, водопостачання, вони, мені здається, взагалі не навіть не місцевого, міського, а взагалі всеукраїнського масштабу мають. Є міста, в яких воду по годинах, умовно кажучи, подають. А частина зараз, Луганський, Донецьк, як ви знаєте, там взагалі проблеми з цим. Тому, зрозумійте, припустимо, якщо гаряча вода по годинах в нас в Тернополі, то ви зрозумієте, в гуртожитку вона не появиться в інші години, якщо місто не дає в інші години.
А згідно того графіку, яке дає місто, в нас вода гаряча є. І планують відключати електроенергію. Наприклад, як бути бідним студентам, якщо є, в них один стіл є проблеми з якістю води і з оцим хлоруванням так званим води, коли на два дні відключають воду. Ну, в умовах квартири це ще це страшно, але це півбіди. А уявіть собі, це живий організм, де живе, наприклад, 600 студентів у гуртожиток. І там відключають воду на два дні. В такому то, чесно кажучи, зрозуміло, що можна набрати. Там певний якийсь запас зробити. А власне, але... що набрати? Ми набираємо ванни. Що мають набирати студенти, коли їх така кількість? Ну, зрозумієте, звичайно, що є ж якісь пляшки, якийсь посуд. Ну, не в тому, я маю на увазі, що це складно, справді складно. Але є ж різні методи, є місця, де можна цю воду набрати. Зараз приїжджають машини, продають цю воду там за досить дешевою ціною. Тобто, виходимо... Тобто ці питання швидше для інших гостей треба збирати і іншим людям ставити. І Андрій, кажуть, що перші страви можна замінити молочними продуктами, йогуртами, кефірами. Чи це дійсно альтернатива, чи ні? Ви знаєте, я не дуже погоджуся з вами. Перші страви – це є перші страви, вони, по-перше, гарячі, по-друге, там є зовсім інша комплектація і вітамінного, і мінерального комплексу. Йогурт – це є в основному бактерії, це є молочна продукція, і тому все-таки в раціон потрібно все включати. І від перших страв не відмовлятися, тому що сама перша хвороба, яка наступає в студентські роки – це що гастрит і виразкова хвороба. В першу чергу – неправильне харчування, часті стреси. Скажімо, це все, як правило, спонукає отакі захворювання. І тому перші страви, нормальне харчування дає змогу, скажімо, уникнути цих захворювань. Скільки разів на день мав би їсти студент, так? І якщо немає можливості з'їсти щось тепле, то ну, хоча б з собою можна печиво якесь брати, так? На пари, якщо немає можливості вийти і пообідати. От як би мало це виглядати в ідеалі? Ну, почну з жарту. У студента трьохразове харчування. Це понеділок, п'ятниця, субота, а в останні дні він голодає. Але якщо серйозно, то звичайно, трьох-чотирьохразове харчування повинно бути в кожного студента. Як то кажуть, має бути сніданок повноцінний, має бути обід і підвечірок, і вечеря. Звичайно, в ідеалі цього не буває. І тому, скажімо, студенти в ліпшому випадку два рази на день харчуються. Скажімо, от знову ж вернемося до педагогічного, мені що там подобається, там навколо багато шкіл і в кожній... Андрій, мене звільнять за рекламу педагогічну. Я просто кажу, навколо багато шкіл і там є хороші столові, і так само, де коли пробігаючи рядочком, то чи туди, чи туди забіг. Звичайно, студенти медичного, от, скажімо так, ми то часто забігали чи в Вареничну, чи інші заклади, особливо піцерія наша, нас завжди виручало, на що харчуватися. І тому кожен студент шукає по місцю проживання або по місцю навчання цей харчовий заклад, де він може себе підтримати. Ну, а саме важливо, що прийшов додому, поки готуєшся до заняття, щось поставив, кастрюльку. Якщо ніхто не з'їв сусідів, то все добре. Мені підказують. Ні, поки що не дозволю. Залишається, підказують 5 хвилин, і якраз Андрій слушно зауважив, що досить часто трапляються крадіжки в студентському середовищі. Голодні студенти не вельми забезпечені. Власне, от як бути з тим, що приходять позичальники, які потім не віддають, приходять ті, хто можуть поцуприти, і навіть не будеш знати, хто. От як вижити в такому середовищі, як не втратити майно, особисті речі? Ну, наприклад, я от слухаю це все, і в нас така проблема от наших студентів. А наші батьки теж ж були студентами, як вони виживали? Тоді часи були зовсім інші, і крадіжки, і такі ж проблеми були, правильно. І а завжди... тоді хліб був безкоштовний в студентських столовах. Тоді студенти їли хліб, так. Зрозуміло. Дивіться, це школа життя, правильно? І в нас зараз виходить, що колись при радянській системі, можливо, наших батьків це розбалували, воно нам генетично якби передається, тому що вода була постійна. З крана. У нас проблем не було, так, ціни були стабільні, зарплати всі працювали. Зараз, розумієте, потрібно тих дітей відпускати, потрібно їм давати волю і дивитися, можна їх коректувати, підказати, ну дати їм можливість. Це не є проблема, що вода холодна. Людина, яка навчена митись, вона помиється навіть снігом, буде виглядати завжди гарно, вона буде напресована, вона буде чиста, вона буде наїсться, вона зготує. Перший раз, можливо, не вийде.
головне бажання. Для людини немає нічого неможливого. Ці обмеження в нашій свідомості. Це не є проблема, наприклад, там скільки раз їсти. Це проблема є іншого характеру. Навіть впливати на людину, яка переконана і має мету, неможливо. Якщо вона хоче вчитися і має мету до чогось дойти, вона дойде, навіть якщо вона буде жити і буде біля неї жити 20 студентів, які будуть постійно співати до ранку, і вони її заважати не будуть. Тому в наших студентів має бути в першу чергу мета. Вони мають себе бачити, розвиток. Вони здобули професію і далі це розвиток. Тобто крадіжки, це виживає хитріший, правильно? Якщо, наприклад, хтось щось зварив, а хтось не має часу, він прийшов і поїв. Але що робити? Це соціум, це закон життя. Тобто, якщо людина буде лагідна, тиха, спокійна і добра, вона в цьому світі не завжди виживе. Анатолію, а як вижити, якщо вкрали все? От розповіли мені в Одесі історію, коли вибили двері і винесли з кімнати буквально все. Ноутбуки, речі, а справа була зимою. Ну, от яка відповідальність, власне, тих вахтерів, які сидять внизу і не завжди навіть впускають тверезих і нетверезих студентів? Ну, раптом хтось зайшов і виніс все. Ну, раптом хтось зайшов, для цього існує пропускна система в гуртожитку. Знову ж таки, повернемося до цього примірного положення. Всі чужі, хто заходить в гуртожиток, повинні бути записані в відповідному журналі, їм повинна бути виписана перепустка. Більше того, їх повинна зустріти та людина, до кого вони прийшли, і ця людина повинна її провести назад. Це коротко. Якщо сталася крадіжка, звичайно, тут повинні працювати правоохоронці, органи. І якщо це відбувалося, так як ви розказуєте, з виломуванням дверей, грюком і так далі, повинні бути якісь... І ніхто нічого не чув. Ну, це вже, знаєте, проблема, скажімо, правоохоронних органів, які не могли встановити. Не буває такого, щоб ніхто нічого не чув і нічого не бачив. Що стосується відповідальності тих же вахтерів, комендантів, тут питання складне. Треба встановити, чи в їхніх діях була реально якась вина, чи не була. Могли вони це чути, чи не могли. Тобто, але в першу чергу, знаєте, все-таки спасіння утопаючого справа рук самого утопаючого. Можливо, Андрій правильно сказав, що необхідно якось, якщо ти не впевнений в цьому ж замку і так далі, в цих дверях, якимось чином самому захищати свої речі, не зберігати великих сум грошей в тих же гуртожитках і так далі, і тому подібне. Чула ще історію, коли не впустили взимку студента, тому що помінялися вахтери, прийшла нова, вона всіх не знає, а він забув вдома посвідчення. Вдома – це в батьків. Їздив додому, забув посвідчення. Залишився просто неба взимку. Ну, мені в таке важко... На кого можна поскаржити, що повірити, робити в таких випадках? Тому що є сусіди. Історії. Можна було тому ж вахтеру покликати сусідів навіть з його кімнати. Та в кінці кінців взяти ту людину, провести в кімнату, він скаже, де його речі, покаже, чимось підтвердить. І такі випадки справді бувають. Тут, як ви правильно кажете, зрозуміло, що є... Там староста кімнат, блоку, староста крила, староста гуртожитку, який може це без проблем підтвердити. Зрештою, в епоху мобільних телефонів це не проблема навіть в 10-й годині зателефонувати там, до вищестоящих, там, чи директора 70-ки, чи навіть до директора... телефонувати? Як правильно вийти з цієї ситуації? Ну, уявимо ситуацію, що помінялися черговий. Зрозуміло, що студент знає когось в гуртожитку, він йде не просто так, а в першу чергу повідомити своїх друзів з кімнати, що в мене така сталася проблема. Я справді не маю документа, по якому я мав би зайти в гуртожиток, щоб вони, умовно кажучи, допомогли для нього створити максимально там, комфортний коридор з виходу з цієї ситуації. Бо зрозуміло, це зразу паніка, це може там не прийти до думки того, що це може зателефонувати і підтвердити. Тому, в першу чергу, комендант гуртожитку, він знає всіх. В першу чергу, є комендант гуртожитку, до якого можна зателефонувати, з'ясувати. Якщо немає коменданта, можна до директора судмістечка. Зрештою, якщо така вже критична проблема, розумієте, що і з радістю допоможуть і проректор, і ректор, і всі остальні. Я думаю, питання, ну, така проблема може бути, але в наших гуртожитках ну, не стояли так гостро, як ви формулюєте такі питання. Зрозуміло, що може бути так, що чергова пішла на поверхи виключати світло або плитки, умовно кажучи, а вночі якраз пішов в той момент студент, не маючи документа, і справді він стукає, не може достукатись, бо чергова десь вище знаходиться. То тут так, але це також... Двома-трьома телефонними дзвінками вирішується, я думаю, тут не мало би бути.
Отже, панове, усім ми живемо серед людей. І стосунки треба вчитись будувати з молоду. Навчитися цього можна якраз в студентському гуртожитку. Хай ризику у вашому житті буде якнайменше. До зустрічі!